На сьогодні у Лиманському районному секторі Державної служби України з надзвичайних ситуацій розташованому в селищі Доброслав є кілька одиниць спецтехніки. З них на базі МАН і на базі МАЗ по одній одиниці. Також є ЗИЛ-131, який може залучатися під час ліквідації наслідків сильних снігових заметів і негоди. У разі гострої потреби на допомогу приходять також міста Южне та Одеса. Докладніше про роботу управління розповідає начальник Лиманського районного сектору ГУД СНС України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Олег Радьо. Наш підрозділ готовий до функціонування в осінньо-зимовий період повністю на 100%. Вся техніка пройшла відповідно сезонне технічне обслуговування. Особовий склад забезпечений речовим теплим одягом, також спорядженням та бойовим теплим одягом. Всі приміщення підрозділу відповідають сучасним нормам, тобто утеплені та облаштовані необхідним обладнанням. Продовжує далі начальник Лиманського райсектору ДСНС Олег Радьо. Головою районної державної адміністрації видано розпорядження щодо підготовки до осінньо-зимового періоду та функціонування. Створено штаб, який і працює. Також відбулося засідання комісії ТЕП та ЕНЕС, де визначені пункти, стаціонарні пункти обігріву. У нас таких в районі 17 визначено відповідно до рішення, а також стоянка автотранспорту внаслідок, якщо відбудуться сильні снігові замети. Бути рятівником – це робота за покликанням. За мить хлопці вже у спецодязі й готові до виїзду. Чому обрали цю професію, відповідають не відразу, бо звикли рятувати, а не красиво розмовляти. Все чітко та зрозуміло, продовжує водій 26-ї державної пожежно-рятувальної частини Михайло Юрченко. Скільки років вже працюєте на цій посаді? 3 роки. І чому ви обрали цю професію? Подобається допомагати людям і справлятися своєю професією. Трохи більше на своїй посаді пожежний рятувальник Руслан Чебан. Каже, що не всі громадяни під час рятувальних операцій тверезо оцінюють ситуацію. Буває таке, що вони ще й заважають. Дану посаду займаю 6 років. Пішов 7-й. А які найскладніші моменти вашої роботи? Найскладніші – це не порозуміння з людьми, з населенням. Часто вони не розуміють складності нашої професії. А їхні розмови, їхні думки. Лиманський районний сектор ГУД СНС України в Одеській області звертається до всіх жителів району щодо виконання пожежної безпеки як в побуті, так і на роботі під час пічного опалення. Не дозволяйте розпалювати вогонь дітям, не сушіть одяг на опалювальному обладнанні, продовж зими регулярно очищайте від сажі, димоходи та самі печі. Також забороняється використовувати саморобні електронагрівальні прилади.